Телеканал КРТ представляє. Екс-нардеп Тетяна Чорновол готується до затримання. Про це вона написала на своїй сторінці в Фейсбуці. Мовляв, у вівторок після допиту в ДБР її можуть взяти під варту та відвести до Печерського суду міста Києва. Нагадаю, Чорновол вручили підозру у вбивстві під час пожежі в офісі партії регіонів в лютому 2014 року. За колишню активістку Майдану вже вступився міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та її політичні соратники. Справа Тетяни Чорновіл, яка зараз розпочалася, кримінальне провадження проти неї, це є своєрідна помста усім майданівцям. Це є реванш антимайданівських сил, які не тільки хочуть показати, що не боріться, які не тільки хочуть сказати, що ви були дурні, а ми перемагаємо. Вони хочуть у кожному із нас виробити рефлекс страху. Ти кажеш правду – буде кара. Ти вийдеш на Майдан – буде кара. Ти посмієш думати – буде кара. Ти вийдеш заявити і захистити свої права – буде кара. І сьогодні цією справою Тетяни Чорновіл розпочинаються репресії проти усіх майданівців. Мушу, перед тим, як дати вам слово, я мушу нагадати глядачам, що я щомісяця отримую повістку і теж боюся, що мене можуть взяти під варту, бо тому що обвинувачення в державній зраді для мене, ну, це вважається особливо тяжкий злочин проти держави. Але якось вже помаленьку навіть звик. Отже, пане Євгене, на вашу думку, те, що Чорновіл, по суті, сама себе зараз визнає в скоєнні злочину, це для неї піар? Чи те, що вона казала, що вона може бути майбутнім генпрокурором, що, до речі, не дивно, бо тому, що у нас Парубій був спікером? Ну, далеко не секрет, що некоторые люди у нас політики, особливо некоторые з тих, хто входив во власть після Євромайдану, вони не вполне вміняємі люди. Поэтому они зачастую не соображают, что сами говорят. Дали две довідки, что она психично здорова. Поэтому не всегда соображают, что они говорят. А то, что она де-факто сама признает участие в преступлении, да, потому что она же сама это признает, что она поджигала офис партии регионов. Ну, это тяжело было бы отрицать, потому что есть огромное количество видео, там, фото, свидетелей и всего прочего, как она в этом участвовала. А вот только, к сожалению, у нас у многих людей и сторонников, в том числе и Чорновол, и Евромайдана, вообще нарушена причинно-следственная вообще цепочка размышлений. То есть если человек поджег здание, сознательно это делал, а там в результате этого поджога погиб человек, как это произошло с офисом партии регионов, причем погиб человек, вообще не имеющий никакого отношения к там, преследованию евромайдановцев и так далее, да, обычный офисный работник, системный администратор, то почему-то у них вот тут прерывается логическое мышление, да, если оно вообще есть, и они не могут сопоставить, что в результате этих действий погиб человек, и что это и есть, по сути, убийство человека. Или не могут сопоставить, или они делают вид, что это не понимают.